Друзі, я розіграв всі ці подарунки в прямому ефірі тут на Ютубі. Ми робили конкурс спільно з форумом «Монети та жетони України» для всіх тих, хто зареєструвався на форумі. Також в цьому відео я покажу, окрім результатів, я завітаю до зустріч колекціонерів у Львові. Вона проходить кожен тиждень в неділю. Я купив собі нарешті оці монетки, дзвони, щедрик, колядка дзвонів. Ну, дайте гляну, це у нас, а там вже у них є різні коробки, так? Є такі більш... Ні, всі матові. Всі матові. Так. Ага. Вони кажуть, знаєте, я чув, що десь інші є. Так, дерев'яні. Я чув, що їх, ті коробки робили у Львові на бігусі. А, серйозно? І я чув, от то, що відправили Америка і Канада, 500 штук, то вони були влаковані. Ага, а цей, виходить... Зато, хто хтось бачив, що... Такий, ну бачиш, залатився. Кажуть, тобі хтось приніс, то тряпочку називається, то любий пальці. За 60, потім 40. Ага. І ото вони побачили лаковані. А на Україну всі пішли отакі мапи. Ото в минулому відео показалось оцю банкноту. Так. В пресі. Молодець. Написав підписник, каже, хочу подивитися, хочу купити. Ой, дивіться, ну стан, бачите. Ну трохи пішли. Мабуть, оце о. Ну вона лежить уже давно, ну і тут, ну, так конверт. А з другого іншого боку. Ага. Ну, гарно, гарно виглядає. Так, а чим вона рідкісна? Там тираж чи. 19-й рік вона попадає. І іменно номінал 25 карбованців. Ага. Рідкий номінал. Поня. І це. Ну, ця не часто попадає з 4 купонами, ну, теж 50 цих. Ага. Так. Цікаво. По ціні? 4900, 1950. Там вони були про випуски. Поня, що по УНР ще може бути? Оце записав? Ну, це старий Житомир, 18 рік. Вони потім півроку і пішли на російській мові, а це перший випуск український. Ага, клас. А як по цінах вони? І це перший випуск, він п'ятизначний номер, бо вже в мене є в пресі, він шестизначний, просто я собі лишив за того, що в пресі. А цей гірший стан, бо дрібні номінали, він розмінний. Цей 1080 гривень, ну так, щоб за 1000 він. Ага, поняв, поняв. Добре, супер. Отакі штуки. Період паліоліт заявлений, дуже гострі. Мабуть, коли зшивалися шкури, треба було протикати, так? А ще вичищати, коли вичищають, то такі шкрибочки можуть бути. Слухайте, ну дуже, дуже гострі, прямо якщо порівняти, ну, що прямо можна порізатися. Бачите, клас. Цікаво, що за матеріал. Ви знаєте, що за... Каміння таке. Кремінь. Його. Кремінь. Його можна вжити в воду просто пластую з водою, і воно очищає воду. Ого, клас, клас. Дякую. Ну, сьогодні на зустрічі колекціонерів більше людей. Я взяв собі ось таку монетку. Дивіться в колекцію. Якраз будемо вкладати в альбом, покажу. Подивився, ніби вона не терта, тобто немає розводів саме від тертя, але щось вона все-таки мита хімією, я ще передивлюся вдома, але нормально, якість нормальна, головне поле, щоб не було пошкрябане. Такий дуже важливий момент. 800. Канада, так? У них вага стандартна, так? Вага відповідає на унцю. Ну, і унцові. Ага, слухайте. 1600, так? Так. Вхідна ціна 1550, я 50 гривень накручую. Добре. А по цих панди яка ціна? Панди будуть теж десь 1700. До подорожчання унції вона була десь 1500-1600. Зараз унція подорожчала, вона на 100 гривень піднялася ціна. Офіційна копія сучасна. Офіційна копія, можна подивитися? Так, да, там є штампи на них. Ага. Є штампики з того боку. Угу. От, бачите, тут штамп, що вона офіційна копія. Ніфіга собі, я такого нікого не бачив в ресторані. Це я вже 40 штук продав за 3 місяці. Скільки тут коштує? Тут 30 євро, так? 30 євро, так. А є така з собою? Тетрадрахма, ні?
Це у нас Суволю? Сува. Є дома. Та, скільки вона? Та, так само. Так само чай, так само. Що мені тут. Який? 38 років. Це шкатулка перламутрова. 1300. Навіть і напис якийсь, але важко прочитати. Давайте. Без основи. О, красиві. А яка ціна за марку? 15 гривень марка. Ага, то є комплект. А ну полістайте, які тут є красиві. Може щось? Угу. Красиві, але мультики, так, да. Це 90-ті роки, мабуть, так? Я не знаю точно, це десь має бути написано. Ага, то за весь комплект, мабуть, ціна, так? Да? Тут є 360-90 гривень. А, типу, дорогі? Ну, як дорогі, може один продав. Вже пустий, залишилися наші два комплекти. Ага. Все, решта все. Вінні-Пух і що ще? Все вже. А скільки коштує комплект? Ті по 5. Друзі, а розширене відео з цими марками, з колекцією можна буде подивитись в розширеній версії для спонсорів YouTube-каналу. Підписуйтесь і побачите отаку цікаву колекцію. Ну що ж, а зараз ми переходимо до конкурсу. А зараз я покажу вам фрагменти з нашого стріму. Подивимось, які переможці заберуть подарунки. Поїхали. Так, 87. Данила 452. Данила, я вітаю. Так, подивимось, ви 9 вересня зареєструвалися ще. Це я покажу. Угу. Блін, я вітаю. Це неймовірно. Це погнали. Я сподіваюся, люди будуть підписані на канал, або будуть відкриті підписки і... Свята вода колекціонера. Блін, знаєте так? Блін, віщиця для колекції, не список та список скрит. Не бачимо підписки в 21-му році. Добре, в 21-му році це відео було, йохане бабе. Вона газована? Ні. Та ні, звичайно. Є, уху, дивіться, у нас є якийсь нумізмат. Не знаю... Як з ним зв'язатися, треба буде писати. Блін, немає жодного у нього коментаря, жодного відео, але він виграв цю воду. Ну що, давайте цей жетон у нас відправляється номеру 128. Покажіть ближче жетон. Блін, давай, я тут бачу екран, 128, я покажу. Я подивлюсь, 100 це у нас. 128. Видно? Скажіть, будь ласка. 128. Там якийсь такий він, красивенький. Так, 128. Це у нас... Просто Діма, 128, жетон 25 років. Натискаємо, Generate 146. Я був у Криму, клас. Клас, 146. От і список, між прочим, та, хто та. Питав. 146, ось номер. Блін, тут такий нікнейм непонятний. Ну, в будь-якому випадку ми його виділяємо з зеленим. УНН9, профіль. УНН9, реєстрація першого числа. Я вітаю. Це просто неймовірний подарунок. Я напишу в Директ через форум, або якщо ви відео дивитеся, напишіть мені в Інстаграм. Я пишу цей неймовірний жетон на варті повітряних кордонів України, повітряної сили Збройних сил України. Старт. Головне, щоб людина була підписана, або відкриті були підписки. Таня. Аня Ткаченко, на жаль, вона сказала, що цікавий ролик, написала коментар підтримку, на жаль, не видно списку підписок. Ну, бачу, що вона давно це писала, ще в 21-му році, коли ще до війни, коли ми все це виклали вже на початку 22-го. Давайте ще раз наступний учасник, бо цей підписки скриті. Дякую за відео. Ось такий у нас учасник, не можу зрозуміти, як його звати, Ютуб. Я напишу. Мені здається, я тільки що його бачила. От, він писав, щоб знати, чи є в списку. Так, мені здається, це та, ви. Ні, це списку, ні? Ну не знаю, в якому списку. Це список форуму, а це список підписників, коментарів на тому. Mm. Коментар був написаний сьогодні. Це я, так. Уху! Я вітаю, так, доставай. Руслан. Руслан, давай, доставай, де бокал твій. Руслан,
Давайте я вас привітаю. Безкоштовно отримаєте цей сріблянник з Володимира Великого. На жаль, це копія, але він в сріблі, ось такий, з безкоштовною доставкою. Якщо у Львові, то я вам його передам особисто. Якщо посилкою скажете, куди вам відправити, я відправлю. Неймовірний. Можливо, колись у вас буде такий справжній. Руслан. З Вінниці. Клас, Вінниця. Відправимо, завтра відправимо. Готово? Я, да. Я переживаю. Ну, це прикольний приз. Давайте кожному спонсору по монетки. Ну, ніфіга собі. Прикольно. Ну, спонсор 110 гривень коштує монетки. Добре, 179,15. 147. 147 номер. Блін, хто ж 147? 146, 147. Андрій. Зелений. Виділяємо. Жетон. Як? Андрій, може ви тут? Напишіть нам щось. А як він знає, який Андрій? Давайте перейдемо Андрія, подивимось, що це за Андрій. Андрій, просто Андрій, 1.10 він зареєструвався. До речі, коли я нагадував, що давайте. Все, дякую, Андрій. З вами зв'яжемося, напишу. І там є такий сертифікат. Так, блін. Жетон. Після ефіру стану спонсором. Спонсор 35 гривень. Збройні сили України, погнали? Так, наші всі учасники. Ярослав і Саша стали спонсорами. Давай тоді розіграємо Збройні сили, потім 100 гривень. Давай. Збройні сили України, 179 підписників у нас, 179 учасників. Чи видно рандомно? О, В'ячеслав Опанасенко теж все. Став спонсором. Клас, все, Generate. 41-й номер у нас. Листаємо. 41-й, все спочатку, це монетка-ман. Откуди ти знаєш? Я бачу. А ти бачиш? Я думав, може хтось написав. Думав, ніфіга собі, прямо в ефірі це буде. Це у нас альбом. Може ви тут напишіть? ЗСУ. Хто такий монеткоман? Блін, назва прикольна така. Да, прикольна. Монеткоман зареєструвався, коли там у нас? Є... 24.08 зареєструвався. Ну щось нічого не писав, поки на форумі. Ну сподіваюся, він буде більше активнішим. Так. Набір. Буду за набір. Добре, все, набір. Добре, розіграємо набір. Значить, у нас видно мої рандоморг. 179 учасників. Натискаємо. 24. Хто там у нас спочатку? 24. Джанго, освобождений, так? Да? Джанго, вітаємо. Ви були зареєстровані на форумі у нас. Коли? 23.08. Вітаю. Годину розказуємо. Ну що, значить, у нас переходимо до цього. А ви нашого Generate. Готово? Видно? Ну, бам-бам. 44. Це взагалі хто? 44. Віталій 95. Я вас вітаю. Зараз подивимось на ваш аккаунт. Ви зареєструвалися 24.08. 24.08. Рол ЗСУ. І, але який кльовий. Треба було зайти на YouTube-канал «Фартовий колекціонер». І що зробити? Підписатись на канал і залишити один коментар під відео. Ну, може і більше, насправді. 370 коментарів. Блін, мені так... я насправді якось так спонтанно, емоційно захотів той набір розіграти. Бо в мене такого немає. І зараз я не знаю, як його зробити новий. Бо то виробництво, яке було до війни, ти вони... Ти можеш собі такий? Він був мій, да, нема. Ну, то я хотів щось святкове зробити. Добре, все, давай натискаємо. Давай 370 коментарів, зараз перевіряємо. 370 коментарів. 73 коментарів. Блін, поки я щось розказую, тут коментарі додаються. Надо було тебе теж коментарі написати на своє відео, були б шанси його виграти. Так що, попробуємо? Я могла б написати. Да ні, ладно. Що, я на воду писала, я воду хотіла, ребята. Ну, вода вже поїде. Ну, але все. Да, блін, Міша Шар, знаю, він прям красавчик. Добре, ну все, погнали. Ту-ру, кому у нас ой, іде, це іде, треба іде. Мені. Іде, ну я сподіваюся, ніхто нараз не виграє, не переживайте, я буду конкурсом пилити. Бам, підписка є, 23.08, цікавий призи, чекаю він був на річний набір 24-го року. Монета 10 гривень, за альбом ЗСУ, менше розгляду. Так, ну що ж, я вітаю тебе, друже. Ти виграв подарунок, ось цей набір, бачу, підписка є, відкрита, коментар такий великий. Це було 23.08, ну просто, я не знаю, це супер.
Чи це Анжеліка? Клас, клас. Все, до побачення. Друзі, дякую всім, хто прийняв участь в конкурсі. Не забудьте підписатись на канал і чекайте нових відео. До зустрічі!